Всім привіт, мої любі друзі! Вчора до нас прийшла дівчинка-волонтер. Ви всі знаєте, що нам прийшлося покинути своє місто із-за війни, із-за постійних обстрілів. І оця дівчинка, зараз я дам слово мамі, вона розкаже. І ця дівчинка красива, розумна, не тільки зовнішня, а ще внутрішня. Як її звати? Її звати Аня. Анечка. Вона принесла нам допомогу, за яку допомогли німецькі друзі. Ось подивіться на столі, що у нас лежить. Німці, ось нам передали таке письмо, а саме зробили благодійний внесок, а саме Гурдан та Ганес, Єва та Олександр, Макс та Дені, Карін та Вольфганд, Бернард та Інгрід, Маркус та Марія, Петер та Сюзанна, Андреа та Штефан, Вероніка та Томас, Томас та Ангела, Штефан та Сабіна, Резі. Вони зібрали кошти для українців, які зараз знаходяться в такій складній ситуації, як ми. Тобто, які залишилися без своєї домівки і яким зараз дуже складно виживати. І ось завдяки волонтерам Ані, Тетяні та Аліні вони передали цим дівчатам кошти, і вони тепер їздять по місцям і селам, спрашують, яка саме допомога потрібна, кому якийсь одяг потрібен, кому одіяла, кому ліхтарики. Ось вони нам принесли, ми попросили фонар, тому що в нас часто немає світла. Вони принесли отакий, купили за ці кошти фонар, який можна заряджати, ось підключати в розетку, термос, носочки, це ми навіть не казали, Анечка сама знає, що зима на дворі, мені було якось незручно казати. Вона принесла ще й носочки. Кстати, про носочки, ось мама з нею більше розмовляла, коли прийшли до однієї сім'ї, і там була маленька дівчинка. Скажи, будь ласка, що вона розказувала? Її запитали цю дівчинку, що тобі потрібно? Дівчинка відповіла, красиві носочки. Ви розумієте, який в нас зараз складний час, тому що йде війна. Так. І от оці люди їздять по селам, як я сказала, і місцям, і знаходять таких людей, яким дуже складно, і допомагають. Ми дуже-дуже вдячні Ані, Аліні, Тетяні і всім добрим людям з Німеччини, які внесли свій внесок і допомогли нам, нашій сім'ї та другим українським сім'ям. У них немає ютуб-каналів, я хочу і від їхнього ім'я сказати їм велике спасибі. Що ще з продуктів нам принесли? Нам принесли тушонку, потім зелений горошок, копчені шпроти в олії, згущене молоко, дві куриці, ось одна в морозилку вже поклали, такі здорові куриці, шоколадка, шоколадні цукерки, тут цілий мішок. Дивіться, скільки тут багато цукерок. Ми навіть не казали, це Анечка вже по своєму бажанню зробила такі покупки. А потім свічки, ось три свічки світла, як кажу, часто дуже виключають. Рис довгозернистий, цукор, пачка, гречка, потім ось ще щось, я даже не знаю, що це. Вівсяні пластівці написано, макарони, пачку чорного чаю. Ось я, як сказала, термос. Коли почалася війна, хочу сказати про термос. Я не записувала раніше відео, де вона мене застала, ця війна. Я якраз працювала, і рано утром ми всі вибігли з роботи,
Це було начало 6-го ранку від стрільби. Це було рядом з містом Харковом. І стріляли з усіх сторон. Летіли самоліти, вертольоти. Їхало дуже багато танків. Було дуже страшно. Палили з усіх сторон. Ми вибігли, і на роботі залишилася деяка обувь, і в тому числі і термос. І от термос через добрих людей, який потрібен зараз усім українцям також, тому що особливо у кого електричні пліти, щоб сохранилося тепло, тепла вода, щоб можна було попити теплого чаю, він всім нам дуже потрібен. Ще раз хочу сказати, виразити велику подяку. Ще не доказала про те, що принесли також цілу коробку. Дивіться, ціла коробка пряників. Хочу ще прочитати звернення, ось письмо, яке передали німецькі друзі. Значить, в цьому письмі сказано: «Шановні українці, завдяки допомозі наших українських друзів Аліни, Тетяни та Анни ми змогли втілити нашу ідею «Допоможі українцям», котрі цього потребують. З початком повномасштабної війни на території України ми відчули справжню безпорадність, неспроможність вплинути на ситуацію. Проте Різдво розбудило в нас бажання робити добрі вчинки». І ось я кажу, що про бажання робити добрі вчинки, і ще запишу потім відео, що ми зараз живемо не в своїй хаті, ви це знаєте, а ми живемо в хаті, де жила колись набожна бабулечка, котра ходила кожного дня у церкву, а також пекла, як вона називається, пекла для церкви і робила добрі вчинки. І от тут пишеться далі. Ми запитуємо себе, як ми можемо допомогти, як ми можемо поспівчувати людям, котрі щодня переживають такі страждання. Фото та відеодокази цієї жахливої війни, котрі ми отримаємо від друзів з України, переносять нас у нашу реальність. Я, к слову, вам хочу сказати, що коли ми виїжджали з окупованого нашого міста, то села, одне лише село, залишилося у порядку. А всі останні села, вони були просто зруйновані. Там не було ні одної людини, яка залишилася жити в цьому селі. Животні, тобто корови, всі ферми, всі були розрушені. Бачили таку картину, що корова лежала вниз мордочкою у воду і так і залишилася. Території заміновані. Коли відходили російські, в кавичках, друзі, вони залишили такі подарки, що зараз наші люди підриваються на цих мінах. Що ж ми поганого їм зробили, хочеться запитати, коли вони раніше приїжджали і були нашими друзями. А зараз таке твориться. Далі пишеться в цьому письмі: «Ми захоплювалися тим, що ви робите, як знаходите сили на боротьбу. Сподіваємося, що невдовзі це божевілля зрештою скінчиться. Ви, українці, доказали нам, чого варта людська згуртованість і взаємодопомога. Ви і ваші солдати – справжні герої». Так воно і є. Ми щиро сподіваємося, що Дух Різдва привнесе світла у ваші затмарені будні. І було б чудово, якби нам в Німеччині та вам в Україні всім разом 25 грудня запалити по свічці, об'єднавшись у молитву за Україну. Хай Різдво дарує надію на мир, котрого ми вам від щирого серця так бажаємо. І хай небесні янголи миру допоможуть і бережуть вас усіх. Дякуємо Анні, Тетяні та Аліні за реалізацію цієї ідеї. Ваша неймовірна відданість глибоко зворушила нас. Щасливого Різдва! Ще раз хочу виразити велику подяку тим людям,
які оказують нам допомогу. І хочу поблагодарити ще раз Анічку, яка принесла нам цю допомогу, і усіх наших, не побоюся сказати, німецьких друзів, які зібрали кошти. Хочу сказати, хай вам щастить кожного дня. А дивіться, які свічки, жовто-блакитні. Хай на нашій Україні наступить мир. Нехай кожен, хто зараз не на Україні, кому прийшлося уїжджати зі своєї домівки, хай кожен повернеться і буде щаслив на своїй рідній землі. Скорішого миру усім нам і добра. Всіх вас люблю, цілую, обіймаю. До побачення!